17. Разом з нами 76. Ну, з вами. А себе ви просто. Прийшов художній керівник, він прийшов до нас в театр, якому вже створені традиції, він український театр, він почав повністю експериментальні вистави. Він сколотив могучу кучку, який з вистави вистави. Він ставить виставу за два дні і потім говорить про творчий цей злет театру. Коли йому говорять щось про театр, що ти ж повинен бути, він каже, вибачте, це не культурно, але це художній керівник сказав, я насрав на ваш театр. Мені головне, щоб я був тут коло мами. От і все відношення, так і сказав. І це дуже добре отак от, все вилити на одного. Дуже добре сказати, що ми такі професіонали, на нас глядач не ходить, тому що просто не розуміють нашого професіоналізму. А ми ж усі бачимо, які ми за лаштунками, хто коли приходить, хто як приходить, хто що не робить, хто як відноситься до театру. Давайте не будемо казати, що ми таке золото, яке споплюжили. Не ошибається той, хто нічого не робить. То, що робив Проскурняк за це час, він підтримував молодь. Он был против музыкальной части. Я дирижер, мне это очень не нравилось. Я сердилась на него. Он не давал нам возможности двигаться. Он тормозил нашу работу. Но он ее направлял на развитие молодежи. Он хотел привлечь в театр другие, хотел молодежь привлечь в театр. Масса претензий как раз-таки от тех людей, которых он поддерживал, для кого он работал. Мне очень, например, меня это удивляет. Я могла бы там ему говорить, почему мы не ставим летучую мышь, лежит у меня почему мы не ставим мистера Икса, сидел Струцинский в кабинете, мы делали распределение ролей. Но мы не ставим это не потому, что Проскурняк сказал, нет. Проскурняк запорол запорожец, а все остальное запорола само по себе. Рівненькі мої, я цю людину знаю більше вас усіх. 26 років я знайомий з Сергієм Проскурнеєм. З 89-го року я був учасником фестивалю «Червона рута», а він був там режисером. Я прекрасно знаю, я не хочу вам нічого розповідати, але я вас запевняю, це пройди світ. Згадайте, він зразу, прийшовши в цей театр, розповів свою концепцію. Ми прекрасно знаємо його концепцію. Я тоді зрозумів, що буде з цим театром. В когось очі відкрилися тільки зараз. Багатьох почали відкриватися поступово на протязі цих всіх років. Раніше, набагато раніше, тут присутній дух Проскурні. Не з 12-го року. Він це давно замислив. Він геніальний стратег. Він давно замислив розвал цього театру. Він давно хотів на тому фундаменті збудувати свій театр. Це мрія кожного режисера. 70 людей, вибачте, у нас 138 37 працівників. Де інші? Вибачте, це не образа комусь, я розумію, там у когось щось це, але таке питання, де інші? По-перше. По-друге, апелюю до Олени Білкіної. Ви казали, да, людини немає звільнити. Будь ласка, зараз немає Сергія Владиславовича. Звільнимо? Другий раз поспіль. Немає. Вибачте, його, мабуть, немає в театрі 80% за те, що він повинен робити. І немає жодної заяви, що я їду на халтуру. Вибачте, пропоную до Олеся. Він на державному замовленні. Добре. Завтра буде вистава «Фараони». Олексій, у тебе державне замовлення в дитячому саду «Утрення категрація». Можеш йти. Вибачте, це ось так виглядає. Ми до цього... далі, я кажу. Далі, його ці, як це, знайомі, які, зв'язі. Вибачте, я працював у Донецькому театрі. У нашого худрука були зв'язки. Але театр відчував ці зв'язки. Він прийшов у театр, він відбудував цей театр. Я не кажу, що він був гарна людина, щось таке, але я кажу, що в нього були зв'язки. І актори це бачили. Зараз бачите, як факт. Пана Проскурні немає. Як на мене, шановні підтримувачі пана Проскурні, врахуйте цей момент. Якщо він не вважає за потрібне взагалі спілкуватись з колективом, на мій погляд, це образа всьому колективові. Дякую.
більше було за, це 59 осіб, проти було 11 осіб, отрималося 8. Тому за даними голосування, за зміщення посади, з посади Проскурні Володимира, господи, розхвилювався, Сергія Владиславовича, проголосувала більшість, і тому по рішенню колектива він повинен бути звільнений з цієї посади. Я думаю, что вот как на мой взгляд, основная причина это то, что Сергей Владиславович все-таки растворился между двумя своими уподобаниями, скажем так. Или, потому что, на мой взгляд, работа художественного руководителя, как и директора, это ежедневная работа в помещении драматического театра. Постоянное общение и постоянное взаимодействие как с творческим коллективом, так и с административной ее частью. Вот, поэтому я думаю, что вот это является одной из причин, то, что произошло. И то, что ситуация вот накалилась до такого предела, что актеры поставили неудовлетворительную оценку работе своего художественного руководителя. И я думаю, что, может быть, сама постановка питания про звільнення, она не совсем правомочна. Я думаю, что все-таки коллектив должен просто поставить свою оценку работе и уже что касается самой посады, поскольку мы подчиняемся областной раде и являемся структурой областной рады, я думаю, что областная рада должна рассмотреть эту ситуацию и сделать свои выставки. Сергей Владиславович, добрый день. Это громадское телебачення. Меня Інна звати. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що сьогодні були у вас в театрі збори трудового колективу? Звичайно, знаю. А скажіть, чому вас не було? Тому що я в Києві і зранку до губернатора подзвонила з адміністрації президента і пояснила йому, чому я в Києві і чим я займаюся. А скажіть, що ви взагалі думаєте з цієї ситуації? Я нічого не можу сказати, тому що претензії я не чув, мені їх ніхто офіційно ні попередньо, ні зараз не сказав. Найменше, що треба робити, це поспішати. Треба було поспішати гасити пожежу, а головне не доводити до пожежі. Оце треба було поспішати. Треба було поспішати приводити театр в порядок. А поспішати от емоції ці, і раптом колектив весь повстав, тому це не відбулось місяць тому, півроку тому, рік тому. А на вашу думку, чому це не відбулося раніше? Я не хочу це коментувати, розумієте? Тому що я не знаю всіх обставин. Я зараз дуже зайнятий. Я зараз в Києві працюю за дорученням президента. Я готую заходи. Які? В даній ситуації я би просто просив би вас уникнути в будь-яких коментарів. Просто сказати, що Проскурня сказав, що він хоче вивчити всі обставини і не хоче поспішати. Тому що емоції, відкриті, не вживані емоції, це